Олександре, доброго дня. Привіт. Дякую, що знайшов час та можливість завітати до нас. Виклює. Перше питання як до людини з великою кількістю підписників та великим досвідом. От зараз той, хто має вплив, в принципі, має конвертувати його в допомогу країні. А як ти ставишся до тих селебритіс, які зараз мовчать? Слухай, таке питання, яке ми в мене в Піданбюро, в моїй команді обговорюємо останніх кілька днів. Власне, я вважаю, що війна показала зараз, хто є хто. Показала, що інфлюенсер – це не людина, яка там класно п'є каву, трусить сідницями, не знаю, класно робить розпаковки, а та, хто вміє доносити інформацію до людей. І, власне, зараз, як ніколи, необхідна їхня підтримка, і вони мають говорити про те, що йде війна, про те, що треба продовжувати допомагати. Своїм прикладом показувати, що треба не зупинятися, працювати. І я не розділяю позицію блогерів, які кажуть в стилі: якщо я скажу про війну, то я можу втратити мій Інстаграм. І так всі знають, що війна. Слухайте, давай так, просто розбираємо ситуацію. Якщо людина за кордоном бачить нашу українську блогерку або блогера, яка на Мальдивах, або робить розпаковку нових дорогих шмоток від Гуччі, що вона подумає? Що в нас все гаразд, що тут немає війни, нащо донатити, нащо ці акції, нащо зброя? Хоча б це не робіть. І плюс я вважаю, що ми маємо говорити зараз про війну. Ми маємо, якщо не вмієте збирати, наприклад, я не роблю збори. Тому що для цього треба окрему команду, яка буде збирати, звітуватись, закуповувати і так далі. Я роблю колаборації з іншими фондами, наприклад. Але я роблю інші важливі речі, і треба інфлюенсерам робити щось соціально важливе для країни. Це номер один. Скажи, будь ласка, ти вже прийняв нові геополітичні реалії? Тобто, чи підлаштувалося вже у тебе життя під нові умови? Чи є таке відчуття, що скоро це все закінчиться і ми знову заживемо, як жили? Тобто, так, як звикли, той ритм, ті дії, які ми робили раніше? Чи все вже не буде так, як раніше? Це важке питання, тому що, якщо говорити про геополітику, я не можу прийняти Україну в тому геополітичному стані, в якому вона є, як і більшість українців. Я вважаю, війна закінчиться лише коли ми повернемо наші кордони, наші законні кордони. А якщо говорити про те, що чи це буде так, як було, ні, не буде. Чи варто чекати, коли все закінчиться і ми заживемо як раніше? Слухай, не заживемо одразу як раніше. Після того, як закінчиться війна, і не факт, що вона закінчиться, я не знаю, хто говорить, що вона закінчиться завтра. Сорі, люди, треба готуватися до того, що війна ще не на день, не на два, і навіть не на місяць. І дай Бог, що в цьому році. Тобто нам ще, нашим військовим воювати, нам допомагати, і всім треба працювати як один механізм, і немає права на втому. І після того наша дофігіща роботи, як відбудовувати країну, легко не буде. І мотивація має бути, не знаю, її треба вже шукати всередині. Мені сьогодні з останніми новинами, знаєш, ці всі і ПСО російські і так далі, там все, наступ і на Київ, і білоруси, всі вже з усіх боків ідуть. І мені вже пишуть мої знайомі знову, що ж ти думаєш з цього приводу. Я кажу, в мене я не виїжджаю з Києва, все нормально. Тобто я не реагую ніби, але все одно воно тисне. І знаєш, такий момент, коли вже важко було сьогодні, прокинувся. Але ти згадуєш, що зараз під Бахмутом просто жесть, і ти розумієш, в тебе ніхіра не важко, в тебе все так, не можна давати собі слабину. Ти сказав, що зараз іде такий накрут про нову ескалацію, а ти якось до цього готуєшся? Тобто в одному з попередніх інтерв'ю ти казав, що, наприклад, до 24 лютого у вас тільки донька була готова, умовно, з тривожною валізкою. Це правда. Як зараз?
Ну, нам є куди їхати на Хмельниччину, де ми провели кілька перших місяців війни. Не хочеться, чесно, тому що ми в Києві вдома. Київ то є вдома. І там максимально ми хочемо бути тут. Тут і є чим зайнятися, і ти в рідних стінах, і попри там відсутність світла і всього, ми вже адаптувались. Там садочок і так далі. От, і, ну, план такий, знаєш, коли до мене там вкотре десь там прийшла якась там моя жінка прийшла і каже, там, от, там кажуть, що там війська збираються десь за Уралом. Ну, всі ж це чують. Всі ж. Я кажу, що я сам читаю інформаційну безпеку людям, як себе обезпечити від впливу російської пропаганди. І попри те, все одно в мене вдома інколи проскакують такі речі. От, і кажу, там їм треба 10 днів, щоб перекинутися на кордон. Ну, всі ж зараз розумні. Я кажу, ну дивись, у нас, значить, буде 10 днів. Якщо вони почнуть перекидати сили, ми побачимо, і в нас буде 10 днів доїхати до Хмельницького. Ну і все. Тому я намагаюся якось це відсікати. Ні, в мене не зібрана тривожна валізка. Ну, я знаю, як її швидко зібрати за 5 хвилин. Я вже звик збиратися за 2 хвилини. От. В дружини, дитини складені речі на всяк про всяк, тому що там дитині треба більше всяких, знаєте, благ, ніж мені. От. Тому в цьому контексті так. От. А якщо говорити, знаєш, про те, як буде, мені сьогодні син поставив таке важке запитання. Йому 6 років. Він каже: тато, а я хочу, як до війни, щоб ми були на дачі, гралися в Лего, дихали повітрям і була наша няня. Важка тема. Завжди про дітей. Тримаю, щоб не заплакати, сорі, але це така для мене тема. І він каже, а так буде? І я кажу, не буде. Але він хоче, і він так сказав, я хочу як в минулому. Я кажу, сину, не буде як в минулому. Але як ми сформуємо наше майбутнє, це дуже важливо. От. І треба собі планувати класне майбутнє, а не чіплятися за минуле. Ну, це, власне, те, що я сказав сину. А як взагалі діти переносять все те, що відбувається зараз? Краще, ніж ми. Ну, син, донька. Дивись. Син переніс краще. Йому було 5 років, і він взагалі адекватно реагував. Для нього це була пригода. 18 годин їхати на Хмельницький – це для нього була пригода така. От. Важка, але тим не менше. Він їхав до бабусі. Донька важче. Ти ж сам сказав, що вона перша, хто зібрала тривожний чемоданчик. От. І, от, знаєш, пояснити дитині, якій 17, було набагато важче і заспокоїти. Ні, навіть не треба, а що їй пояснювати? Вона все знає. І їй не поясниш, а їй заспокоїти було важче. Напевно, що те, що я бачу зараз, об'їхавши всю Україну вже двічі, там, з одним і другим проєктом, з другим ми, власне, там, з ЮНІСЕФ, я читаю «Мінну безпеку дітям». Я бачу дітей в школах і спілкуюся з ними тет-а-тет, фактично. І от я бачу, що діти легше сприймають цю інформацію і швидше адаптовуються, ніж батьки. А батьки якраз мають вплив на дітей. І в мене були випадки, коли ми в сховищі, де ми провели десь половину наших зустрічей, тому що коли тривога, ми одразу в сховищі. Так от, в половину там ми були в сховищах, і в сховищі я продовжував спілкуватися з дітками, і тут гримнули двері. Мамочка, яка привела свою дитину, підскочила так, що я думав, що вона головою розвалить то підвальне приміщення, стелю. І вона почала істерити реально, це вибух. Де ми були, в Кропивницькому чи в Полтаві, не пам'ятаю. І її дитина її заспокоювала, каже, ні, це не вибух, це двері. Мамо, ні, це вибух, це двері. І я кажу, дивіться, от ви зараз накаляєте себе і накаляєте весь простір навколо себе. Причому треба враховувати те, що діти, особливо малі, вони сприймають інформацію не через свій досвід, а через те, як на неї реагують батьки. І це треба усвідомити всім батькам. Тобто, якщо ми сильно нервуємося, якщо ми панікуємо, якщо ми робимо якісь неадекватні речі, то наші діти теж переймають цю тривогу. Причому вони можуть приймати її набагато сильніше. Тобто дитина до певного віку сама не реагує, сама не сприймає інформацію. Вона не знає, як реагувати. Нервуватися чи ні? Вона бачить маму, і через емоції мами емпатує, і вона так починає себе вести. Це треба
ну, розумієте. Тому ми намагалися якось так, знаєш, обережненько з нашими дітками, особливо з малим, і не передати. Звісно, в нього були тривоги. Звісно, якісь там магни Б6, що хочеш, заспокійливо. Те, що там радять лікарі. Звісно, гуляти і рухатись з ним, і займатися, постійно приділяти увагу. Звісно, намагання якогось спорту. Але це все потім виливається в якусь там слабку імунну систему, якісь хвороби і так далі. Це важко. Нашим дітям важко. Але давай поставимо на цьому крапку. Те, що от ми об'їхали зараз Україну, я зрозумів одне. І хочеться запровадити цей термін прямо в маси. Це будуть не діти війни, як колись, після Другої світової. В них не буде. Нам треба зробити так, щоб вони не мали шансів мати для себе відмазку для того, щоб, типу, знаєш, опустити руки. Ну, я ж пережив війну, нехай відбудовують наступні і так далі. Отакі от речі. Ні. Вони настільки заряжені, те, що я побачив по діткам, настільки хочуть там вбити Путіна, відбудовувати Україну, отримати освіту і так далі, що це будуть не діти війни, а діти перемоги. От нам треба цей термін прямо масштабувати. От, ти вже згадував, що син хотів би там умовно знов на дачу потрапити, там час провести. А як зараз змінилось ваше сімейне дозвілля у зв'язку з повномасштабною війною? Що зараз можна робити? Та що, тобто я не плачуся, але кажу, як є. В нас тепер ми не отримуємо зараз няню. Раніше в мене для дітей був водій, який возив, власне, доньку на навчання в школу, тому що мені не подобались мажорні, пафосні центральні школи міста Києва. І Лера їздила навчатися в маленьку камерну таку приватну школу на лівому березі, де, знаєш, на лівому березі не може бути суперпафосний заклад. Туди не приїжджають на бентлях. Тому якось ми почали спочатку туди ходити, і я зрозумів, що от я хочу, щоб Лера продовжувала навчання там. І тому мені довелося взяти водія, який, власне, водій для Лери такий в мене був. От, звісно, зараз теж його відпустили, тобто не няні, не водія, і самі як гуляємо, я гуляю з сином. Коли немає світла, ми складаємо якийсь конструктор, малюємо. Та як звичайні люди, спілкуємось. Зараз більше спілкування. Єдине, що от я шкодую, що через війну мені довелось дозволити сину мати і планшет, і ігри на ньому. От якраз наступне питання якраз про це, бо зараз дуже багато різнопланового жорстокого контенту, і, звичайно, діти це все бачать. Чи контролюєш ти, що дивиться син, і як це правильно робити? Буквально 2 тижні десь тому я ввів сину обмеження на YouTube. У нього є година на день максимум. І ще по 20 хвилин на 2 гри, якими він грається. Тому що, власне, слухай, я бачу по ньому, коли він там забагато грає в ігри, він збуджується і там погано спить вночі, може говорити. Так само і з контентом в інтернеті. Його дуже зараз багато, він не є якісним, і це взагалі, мені здається, такий український біль, дитячий контент на Ютубі. Це те, чого дуже не вистачає. Шкода, в мене просто немає ані сил, ані можливостей зайнятися цим, і може ви займетеся. Насправді, це я впевнений, що це зараз буде і соціальний дуже сильний вклад, тому що нам треба, щоб... я вже запарився забирати в дитини гаджет, тому що на Ютубі російська мова все одно. Там дуже не можна відключити російськомовний контент. На жаль, не можна його викреслити. Я баню якихось там цих блогерів, значить, видаляю їх і так далі, але все одно там дуже багато... Фактично весь дитячий контент російською мовою. От як боротися? Як тим дітям привити любов до української мови? Ми сьогодні з малим, я йому шукаю вже методи. Останнє, що ми з ним вивчили, пісеньку з малим ми зняли, Ми вивчили пісню «Риба з раком» з «Пропала грамота». Танцювала риба з раком, петрушка з пастернаком. І вона така веселенька, і вона якась така на межі, і от Марік її швидко опанував, і я йому періодично включаю такі речі. Але немає, на жаль, ні мультиків, ні навіть такого, знаєш,
простого дитячого контенту. Від цих лайфхаків, DIY-ів, челенджів. Навіть немає стрімінгу з якимись комп'ютерними іграми, які вони все одно дивляться українською мовою. Тому хто цим займається, я готовий навіть їх піарити і дякувати їм суто за те, що вони роблять дитячий україномовний контент і так далі. Зараз дуже багато дітей поїхали з України і навчаються, живуть за кордоном. А як ти гадаєш, як їх краще буде потім інтегрувати назад в нове українське суспільство? Це наш біль. Насправді, діти, які виїхали за кордон і знайшли себе там. Ну, навіть не так діти. Діти дуже швидко знайдуться і адаптуються. Я переживаю за батьків, які знайдуть себе там, почнуть нове життя, тут розведуться, а ще вони втратили тут домівку, немає роботи. От як їх сюди повернути, я не знаю. Тому ми намагаємося навпаки якось підказувати, як можна продовжувати навчатися в Україні, яку вищу освіту можна здобути якісно в Україні, щоб не виїжджали за кордон. Ми з командою намагаємося робити такі речі. Я не знаю, як їх повернути. Я боюсь, що мінімум половина не повернеться. І якщо повернеться із тими знаннями з європейських вишів, які вони там отримають і будуть тут підіймати економіку, круто. Але я, на жаль, відверто кажучи, в це не дуже вірю. От. Ну, це прям для мене це дуже важка тема. Уяви собі, там скільки, 10 мільйонів більше. Ну так, десь, здається, приблизно так ООН заявляє. І це тільки заявляє ООН. От яка кількість з них повернеться. Тому от якраз нам над цим треба буде працювати після війни, для того, щоб нам, я маю на увазі всю державу, всіх, хто зараз не зупиняється, в державі дуже потрібно працювати, щоб для них були робочі місця, для того, щоб в Україну прийшли інвестиції, для того, щоб, дивись, діти самі собі по собі не їздять, приїжджають їхні батьки. І діти на всі 100 залежать від батьків. Тільки батьки вирішують, де буде жити і навчатися дитина. На жаль, досі. Тому треба зробити все для того, щоб у батьків була мотивація повернутися. І це важливо. І я вірю в те, що в Україну підуть інвестиції після війни, але там далі вже боротьба з корупцією, з усіма цими штуками, щоб не було політичних ігор і так далі, щоб тут було що робити. Раніше тебе всі знали в першу чергу як телезірку більше розважальних програм, а тепер як громадського діяча, який займається молоддю, освітою, проектами. Дякую. Чому ти вибрав для себе саме цей напрям роботи? Слухай, ти знаєш, до повномасштабного вторгнення, напевно, що навіть перший мій проєкт великий, це був громадське об'єднання, громадська організація Juniors. Ми започаткували її вже 5 років тому. Ми почали займатися зміною фізкультури в школах. Тепер ми займаємося психічним і фізичним відновленням дітей через фізичну активність. Тобто несемо в масовий, вибачте за тавтологію, спорт і пояснюємо і дітям, і батькам, і дорослим всім, що діткам треба рухатись. Це дуже важливо для їхнього здоров'я. 5 років тому. А далі понеслись інші проекти, і ще задовго до війни ми почали з командою, ми для себе сіли і зрозуміли, що ми хочемо робити щось корисне. Тобто, знаєш, я так розгалужив свою діяльність. На телевізорі я зрозумів, що на той момент неможливо було робити щось корисне. Там суто розважальна тема, тому що, телебачення – це комерційна структура. Вони женуться за рейтингами. Фактично, вони, давай назвемо їх хайпажери. Вони женуться за тим, щоб їх дивилося якомога більше людей. Тому вони людям створюють той контент, який вони будуть дивитись. Все логічно. А от з соціально-корисним контентом важко насправді. Це, до речі, до тих блогерів, які не хочуть говорити про війну, десь соромляться, бояться і так далі. Звісно, якщо ми будемо показувати котики і якісь оголені частини тіла, на це будуть більше дивитися. Так було, є і буде, на жаль. Звісно, соціально-корисний контент так не заходить. Тому що ти намагаєшся вплинути на людей, ти їм даєш щось розумне, корисне, а люди хочуть розважатися в соцмережах. Звісно, легше робити якийсь хайп. Тому ми обрали для себе з командою
такий нелегкий шлях. Ми сіли і визначились над нашими пріоритетами і принципами, що ми хочемо робити щось корисне, що це буде для дітей, що це буде про освіту, щоб теж не розпилятися. І, знаєш, це нам стало в нагоді, тому що вже до війни ми повномасштабної, мається на увазі, ми почали багато чого робити. І от просто, коли все почалось 24 лютого, буквально за тиждень ми переорієнтувались, телебачення відійшло повністю на другий план. Власне, я рік як не працюю на телебаченні, у мене немає там жодного проєкту. Єдине, що можу подякувати тільки новому каналу, за те, що вони зараз беруть наш проєкт «Універчик. 2 професії», який ми створювали для Ютубу. Це освітній проєкт «Тревел» по університетах України. І вони покажуть його на новому каналі. Тобто наш освітній проєкт побачить маси. За це я їм вдячний. А от так, щоб працювати на телеку, то ні, я не працюю. І ми почали робити соціально-корисний контент просто вже масово. На нього зорієнтувалися. Ти знаєш, це набагато приємніше. От чесно, коли мене першим титрують громадський діяч, а не телеведучий, в такому статусі мені набагато комфортніше зараз. Ми постараємося саме так і потитирувати. Дякую, друже. Насправді це для мене прям важливо, і це те, куди ми почали йти, і це дуже приємно, що насправді, як ти кажеш, мене так сприймають. Я дуже зараз. Ти згадав «Універчик», ви там заодно і Український католицький університет дивились, і власне там зараз вчиться твоя донька. Це дійсно настільки топовий виш? Чи трохи переоцінений? Як тобі здається, як їй здається? Мені здається, це топ. Максимально. Зараз, так, мені здається, це топ, тому що це те, що я побачив там. Знаєш, чому топ? Давай так, якщо вже піарити УКУ, Український католицький університет, по-перше, гляньте випуск «Універчик», перший, ви зрозумієте, про що я говорю, тому що на словах це одне, а все ж таки ми цілу програму цьому присвятили. Це сучасний університет, який побудований в сучасних реаліях. Це якщо говорити про інфраструктуру. Не якесь адаптоване приміщення, починаючи від кампусів, де живуть студенти, закінчуючи локаціями, де вони навчаються. Там просто бібліотека Шептицького – це дещо неймовірне. Хоча в них є і старі корпуси. По-друге, це приватний виш. І на нього ніхто не може тиснути. Все одно, він не за гроші держави. І це взагалі нова модель існування вищого учбового закладу. Тобто, коли я вперше вів вечір УКУ, а це така подія, де збираються всі меценати, бізнесмени, політики і так далі, і просто, як то зараз модно казати, донатять на навчання розумних студентів і на роботу викладачів цього вишу. Тобто він існує за гроші діаспори, власне, бізнесменів і так далі. Я побачив цю модель і просто я був в шоці від того, що скільки українців готові донатити в якісну українську освіту. І, власне, у виша є відповідальність перед цими людьми. І, по-третє, те, що я побачив там, це, власне, критичне мислення. Це те, що от там якраз правильно насаджують. Це можливість спілкуватися з викладачами, не обов'язково з ними погоджуватись. Власне, інше покоління, інші підходи, інше навчання. Я вважаю, що діти зараз мають під час навчання в університеті навчитися вчитися. Швидко адаптуватися до ситуації, швидко адаптуватися в соціумі, реагувати на зміни, не боятися змінювати, може навіть професію, фах і так далі. Такий час. Це те, що, мені здається, вчать. Якраз про фах наступне питання. Як ти думаєш, як зміниться ринок праці після перемоги? На які спеціальності зараз варто звернути увагу абітурієнтам? Круте, важливе питання. Ми навіть цим заморочились і зараз готуємо серію таких профорієнтаційних конференцій, де хочемо спілкуватися з дітками. Власне, у нас їх буде 3. Київ, Вінниця і Львів, де ми хочемо взяти крутих фахівців з різних спеціальностей, які будуть розповідати про свій фах. І фактично надихати дітей на правильний вибір. Тому що треба розпочати з самого початку. В нас як вибирають собі фах? В нас обирають університет.
І тут неправильний вже підхід. Ти спитав про УКУ, а я мав би закінчити тим, що в УКУ мені подобається. Наприклад, IT зараз сильна спеціальність, соціологія, на якій навчається моя Лера, психологія сильна, там, а за решту я не знаю. Тому треба обирати спеціальність, а під неї вищий учбовий заклад. І спеціальність – це дійсно важливий вибір, тому що, напевно, що це найважливіший вибір дитини перед тим, як вона йде в дорослий світ. Треба обрати, я завжди дітям розповідаю просту тезу, треба обрати спеціальність мрії за такими критеріями, лише 3. Це має приносити гроші. Це логічно, тому що всі мрії здійснюються, якщо в тебе є гроші. Ну, хіба що ти там навіть до Тибета доїхати, щоб стати буддийським монахом, треба знайти десь ті гроші. Друге, вона має приносити задоволення, тому що ти не будеш довго займатися цією справою, якщо тобі не в кайф. І третє, на ринку праці має бути запит на цю спеціальність. Треба думати на майбутнє. Тому я вважаю, що на цій профорієнтаційній конференції ми якраз будемо підіймати ці питання. Хто треба буде? Будівельники. Відбудовувати країну. Треба реально відбудовувати країну. Я зараз активно піарю навіть не вищі, хоча в мене вже 2 сезони про вищі учбові заклади. Я мрію створити проект про коледжі і колишні ПТУ. Профтехнічні училища. Чому? Тому що мені здається, що там, знаєш, коли мене питаються, там, про що ти шкодуєш, я шкодую, що я не опанував спеціальність, яку можна робити своїми руками будь-де, в будь-який час, яка буде затребуваною. Тобто, якщо ти вмієш пекти хліб, ти завжди в пекарні знайдеш собі місце. Якщо ти вмієш працювати зварювальником, сантехніком, просто там будівельником і так далі, ти знайдеш собі роботу. Зараз війна, а ремонти роблять. А після війни уяви собі, скільки буде роботи для будівельників. Далі, я впевнений, лікарям буде теж багато роботи. Особливо такі фахи, як психологи. Сорі, уяви собі, скільки... військовий психолог – це взагалі зараз must have. Що треба ще? Вчителі, як завжди, потрібні будуть. Багато виїхало. Вони зараз працюють, дехто з них онлайн, на відстані і так далі. Сорі, в якийсь момент, це коли закінчиться війна, не буде правильним. Знаєш, коли в тебе є можливість бути в офлайні, передавати інформацію віч-навіч, це набагато краще. Тому, я думаю, відсіється цей, на жаль, прошарок вчителів, який залишиться там, не захоче повернутися. Я не ставлю ставки, вибачте, класична схема юристи, економісти, менеджери, міжнародні відносини. То просто в мене немає жодної людини серед знайомих, які закінчили б міжнародні відносини і там працювали. Немає в мене. Тому для мене це щось міфічне. І чи нам треба в такій кількості. Хоча, може, і треба буде, тому що Україну зараз знають в усьому світі, на жаль, через війну, але тепер нас знають в усьому світі, і ми будемо продовжувати світову співпрацю. Тому, може, і треба буде. Я не ручаюсь. Що ще треба? Мені здається, що я би зараз дивився на якусь вузьку спеціалізацію, яку реально можна було б робити своїми руками. Автослюсар треба буде завжди. Ти багато спілкувався зі студентами, і будеш продовжувати спілкуватися. Що ти думаєш про нове покоління українців? Вони неймовірно круті. Вони неймовірно заряджені. І знаєш, коли я їхав, все ж таки ми з ЮНІСЕФ зробили 17 заходів офлайн з дітками. І хочу зробити ще. І наступний крок, я дуже хочу поїхати саме по деокупованих і прифронтових територіях, тому що там читати дітям мінну безпеку ще важливіше. Те, що я побачив, знаєш, в мене є там один пункт, і я питаюся дітей одне просте питання. На вашу думку, чому важливо продовжувати навчання? І от там зариті всі відповіді. Щоб, знаєш, найпопулярніша яка відповідь? Щоб не бути такими тупими, як москалі. І це мені говорить дитина, там, 8-9 клас. І там стільки всього в цьому одному реченні. І я погоджуюся, кажу так. Тому що тільки, вибачте, давай так,
недалекі люди можуть вестись на всю цю пропаганду, яку їм втулили в голову і так далі. Мислити якимись імперськими... З якого хера взагалі? Яка імперія? Що за імперія? Хто це придумав? Петро І? В 1723-му, якщо я не помиляюсь, році? А до того, де ви були? Московією? Ну, розумієш, як можна намахати себе? І я з ними погоджуюсь. Тобто оце от відповідь прогресивного українського такого молодого патріота. І от вони кажуть так, що вони готові і хочуть навчатися, щоб відновлювати Україну. Чому вони ще хочуть вчитися? Щоб, вони прям чітко формулюють, щоб нормально заробляти і якісно жити. Це супер відповідь від молодого українця. Це те, що нас відрізняє від них. Ми не раби. Ми і тому і нормально живемо. Тому ми ментально набагато ближче, ми європейці фактично, бо ми взагалі інші. Не треба себе ні з ким порівнювати, але точно не москалі. Ми не чекаємо, поки нам щось принесуть, дадуть роботу і так далі. Ні. Подивись, який крок зробили від них. От через приватний сектор, через бажання працювати. І, ми не полишаємо справ. Подивись, українці зараз за кордоном дуже швидко адаптовуються. І насправді завжди казали про наших українських заробітчан, наших завжди цінували в Європі. Тому що ми працьовиті. Нікого не хочу образити, але коли там приїжджають українці за кордон, це ж не така історія, як у Франції із нелегалами, які приїжджають, народжують дітей і сидять на дотаціях від держави. Ні, наші приїхали, все, вони вже працюють завтра, він вже шукає собі роботу, щось своїми руками, в хаті щось зробить і так далі. Це про українців. Вже бачив, там навіть медсестри наші литовську чи латвійську мову вчать без проблем за декілька місяців, здають якісь базові екзамени. Це правда. Тому що українці недооцінені в світі, я вважаю, ми дуже прогресивна нація, і зараз ми це всьому світу через таку важку і болючу війну показуємо. Насправді, знаєш, хочеться, я не знаю, чи можна шукати плюси у війні? І якщо їх шукати, то єдиний плюс, що Україна про себе зараз заявляє на світовій арені настільки потужно і сильно. Про наше зерно, без якого голод в світі дізналися, на жаль, через війну. Про нашу дію, якої немає ніде в світі аналогів, дізналися. Про наших айтішників, про наше українське. І це такий, знаєш, такий важкий, але не знаю, як це назвати, піар для України, напевно. Що. І тому я вірю, коли ми переможемо, в ті інвестиції, які підуть сюди. Тому що, власне, я впевнений, що це буде трендом, це буде модно вкластися в Україну, відкрити тут свій офіс і так далі. Але нам треба це не впустити після перемоги. Ще до перемоги пахати, але після того треба це втримати. Щоб не крали, корупція. І це треба робити народу. Контролювати, самим не давати хабарі і таким чином боротися. Вибач, треба, як в Німеччині, здавати людей, які вимагають хабар. А як інакше? А яким має бути покарання за корупцію під час війни? Ні, тільки садити. Тільки саджати. Мені не подобається зараз оця теза «відправляйте їх на фронт». Ні. Там не потрібні такі люди. Там потрібні люди, яким можна довіряти. Я говорив з військовими, вони кажуть, що це за ЗСУ – це не покарання. Не можна мислити зараз цими категоріями. Ні, саджати 5-10 років, хай сидять і показують. Я не можу там говорити про якісь смертні кари і так далі, і не буду. Саджати, все. Через 10 років, я думаю, може там його попустить. Але точно не відправляти, тому що, а як там хлопчикам довіряти і дівчатам цій людині, яка вчора крала і так далі? Нащо він там? До речі, здається, ти в сторіс теж реагував на історію з цими пацанами, які в Києві двох посадили. Так. А деяким там дали повістки і збираються? Ні, це бред. Я просто проти цієї історії. Повістки – це...
Хіба що, я не знаю, якось відокремити, щоб вони копали окопи, чи, ну, а як це контролювати? Там не до того, щоб контролювати, що ці люди будуть робити і так далі. Ні, там немає часу, там не треба злиднів. Злидні мають сидіти. Все. Ну, закон простий, мені здається. От нещодавно якась була ще дискусія щодо іспитів з історії в ЗНО. Як думаєш, потрібно обов'язково здавати історію України? Стопудово. Я зараз за останні кілька місяців перечитую другу книжку з історії України. Мені 40 років. І буду читати її надалі. І наші діти, щоб в них не було запитань, мають знати нашу історію на зубок. Це не про те, що треба жити минулим, а це про те, що треба знати своє минуле, щоб не робити тих помилок в майбутньому. От тільки так. От я зараз читаю Андрія Палія, це геніально просто написано. В тебе взагалі немає питань про те, хто такі московити і як вони ставилися до України. Єдине, ну от бачиш, я Польщі готовий пробачити все, що вони робили з українським народом в минулому, тому що так, як вони зараз, нам допомагають. Ну, і у нас є різні сторінки історії дійсної України і у Польщі, які треба там обговорити. Там фігурувала Польща дуже сильно, але такого зла, як нам наробила Московія, ніхто нам не робив, напевно. Ну, це те, що я бачу з історії. І з того, що відбувається зараз. Тому я за те, щоб всі діти без виключення вчили історію України. Єдине в мене питання до її викладання, я не знаю, як вона зараз викладається, тому що в роки, коли я навчався в школі, мені викладали зовсім іншу історію, ніж то я зараз читаю в новітніх книжках. Викладали її не так, щоб мені хотілося її вчити. Але я думаю, що це буде трендом. Тому що насправді ця вся історія дійсно про те, що відбувається зараз в Україні. Тому що я бачу особисто, що зараз відбувається, фактично у нас Гетьманщина, у нас Козаччина, у нас, дивись, ТРО – це, умовно кажучи, не реєстрові козаки. Просто козаки, люди, які вчора там працювали на городі, кинули, значить, сапи, коси свої, взяли рушниці і пішли в козаки, пішли боронити свою землю. Оце просто так, як було раніше, відбувається зараз. Тому мені здається, що в українців це в ДНК. Чому ми так ще боремося, воюємо? Я впевнений, що це дійсно боронити свою землю – це у нас в ДНК. Але так хочеться вже закінчити з цим, знаєш, один раз і назавжди. От хочеться, мені дуже сподобалось гасло, десь бачив зараз просто на білборді. Якщо не ми зараз переможемо, то доведеться нашим дітям, воювати нашим дітям. Це от прям в сердечко. Якби ти міг повернутися в часі та дати одну пораду собі у 2021 році, що б ти сказав? У 2021 році. Ти знаєш, мені здається, неможливо бути готовим до війни. Неможливо. Я от зараз аналізую, якби я 100% знав, що буде війна, що би я зробив, та я тішуся тому, що я не знав. І я тішуся тому, що я не виїхав, наприклад, за кордон. Випадково. Як в мене там мої знайомі якісь є такі. Я не хотів би зараз бути за кордоном і відчувати весь той, не знаю, там, біль на відстані. Там є якийсь же синдром війни на відстані, чи як він там називається, може ти знаєш. Синдром вижившого? Може вижившого, але тим не менш, мені б там зараз, я би собі це не пробачив. Я тут був весь цей час і робив користь державі. Так, я не пішов воювати, і це от мій біль. Я як чоловік постійно думав, де я більше потрібний, тут чи там. Як чоловікові мені хотілося туди, та здоров'я є, бігати вмію, стріляти вмію. Але і навіть не знаю, навіть чи діти з дружиною, знаєш. І найголовніше, я питався постійно військових. Вони кажуть, слухай, ти коли до нас приїжджаєш, з нами спілкуєшся і, пафосно кажучи, підіймаєш бойовий дух, це набагато важливіше, ніж те, щоб ти зараз з нами тут рив окопи
І ми б до тебе звикли за 3 тижні. І що ти нам тут? Питання тоді, чи має українське суспільство прийняти після перемоги тих чоловіків, які без законних причин спетляли і відсиджуються зараз там? Якось так, я не хочу нікого засуджувати. Ти знаєш, я спілкувався після війни, я спілкувався з моїми друзями, які переїхали свого часу, були змушені переїхати з Донецька. І вони мені сказали таку одну тезу. Каже, я вже переїжджала раз в Київ, і потім я там виїжджала з Києва. Не засуджуйте їх. Ви не знаєте, як би ви відреагували, якби дійсно на вас йшли війська, якщо ваша жінка істерить, якщо ваші діти плачуть і так далі. В кожного своя реакція на це. Я не можу їх засуджувати насправді і не буду це робити. Єдине, що вони робили там під час війни. Чи вони, тобто, якщо ти тілом не в Україні, ти ж можеш бути, і не просто морально бути з Україною, а ти можеш допомагати там, на відстані. У мене є знайомі, які навіть там навчаючись десь за кордоном, діти виходять на ці акції. Шукають донати. Мій однокласник в Польщі знайшовся, який там вже живе давно, і вони постійно щось передають сюди. От зараз вони там з мером їхнього маленького містечка передають пожежну машину. Він там давно, але він морально тут. Я не знаю. Ти знаєш, їх засудить їхня мораль, мені здається. В тих, кого вона є. Замучує совість. Так. Я просто бачив по тому, як вони спілкуються зі мною, звідти їх вже мучує совість. До повномасштабного вторгнення ти, мабуть, багато подорожував, їздив по різним країнам. Зараз була низка скандалів, що чиновники та прокурори, як виявилось, катаються відпочивати за кордон. Чому так виходить, що їм можна, а нам ні? Суки. Я не можу ніяк пояснити. Якщо вони туди їздили саме відпочивати, ні, я за відпочинок. Всі мають відпочити. Тобто, дивись, яка штука. Рік воювати напередку, в тилу, всюди. Це дуже важко, насправді. І хлопцям потрібні ротації, і відпочинок, і цивільним. Ти не зможеш бути в ресурсі, а якщо завтра треба буде реально допомагати, а ти вигорів, кому від того буде краще? Треба знаходити якусь можливість відпочити. Як? Це вже ваше діло. Я проводжу цей час з сином, ходжу на спорт і так далі. Я не виїжджав за кордон. Але їхати на Куршавель і витрачати там бабло, яке можна, я розумію, може вони і тут донатять. Але, це просто нереальні гроші для наших військових. Там кожен день це пару джипів. Уяви собі, давай так міряти. Пару джипів, які є розхідним матеріалом на фронті. Їх завжди не вистачає, тому що щодня прильоти. От народ втомився вже збирати на джипи, думають, куди вони там діваються? А військові кажуть, та нам 2 пригнали, з них вже 1 розбили. Або 2 пригнали, 3 розбили. І от коли вони на Куршавелі десь там в Монако проїдають ці гроші щодня отак, і ще й показують це, це жесть. Ось таким я би заборонив в'їзд в Україну. Але я не вирішую, це моя точка зору, я не хочу їх тут бачити. І я щиро сподіваюся, що вони сюди і не повернуться. А нафіга вони тут треба? Якщо вони дуже круті бізнесмени, і тут є бізнес, який буде давати роботу, окей. Хай вони ведуть цей бізнес тут, на відстані. Але ті, хто вивіз туди тонни бабла за кордон, в офшори і так далі, це тварі. Давай ще повернемось до професійної діяльності. Як тобі здається, як війна змінить українське телебачення? І з якими проектами ти бачиш там себе після перемоги? По-перше, я сподіваюся, що
Як я сподіваюся, і мені здається, що телебачення теж має розуміти, що проекти мають тепер нести якийсь соціально важливий внесок вкладати, а не тільки розважуха має бути на телеку. Народу треба розважатись, розважальні проекти будуть повертатись, народу треба відволікатись. Це одна з функцій телебачення, але хочеться, щоб все ж таки телебачення несло якусь освітню функцію. Щось корисне показувало дітям нашій аудиторії. І я себе бачу саме в таких проєктах. Зокрема, ми говорили, коли з телеканалами, я казав, так, я готовий до співпраці, я готовий працювати на телебаченні, я не дарма там 20 чимось років пропрацював на телебаченні, щоб зараз це закинути, я це вмію робити. Це, знаєш, це те, що я вмію, я в суперформі. Я такий, знаєш, універсальний в цьому плані телевізійний солдат. Мені пофіг, який проєкт вести, але я кажу, що я хочу вести проекти, які будуть нести якусь соціальну користь. Це зараз дуже важливо. Ти тепер маєш досвід і на телебаченні, і в інтернеті. Де цікавіше працювати і робити проекти? Де цікавіше? В інтернеті цікавіше, тому що ти можеш створювати те, що хочеш, і говорити те, що хочеш, але й відповідальність на тобі. Це дуже важливо усвідомлювати. Дійсно можна створювати якісь дуже класні речі. Телебачення завжди давало більший масштаб. На телебаченні можна було робити там більш якісний продукт. Але я не знаю, і там цікаво. Просто на телебаченні мені простіше. Ти зайшов в кадр, відпрацював за 3 дні, там 6 програм, або за тиждень на сезон, там, 15 програм можна зняти за тиждень на телебаченні. І вони вже працюють, крутяться, далі це не твої проблеми. З інтернетом ти ж сам розумієш. Ви тут теж команда, прийшли, треба знайти камери, все домовитись, все зробити, зняти, змонтувати і ще й потім донести це до людей. Тобто просто інтернет, він всеохоплюючий, тобі треба шарити в усьому. А на телебаченні мені було дуже зручно працювати телеведучим. Саме прийшов, підписав контракт, відпрацював і пішов. Але, бачиш, зараз так не працює вже як рік. Тому робимо це в інтернеті. Як телеведучий ти, мабуть, добре заробляв. Як зараз з роботою, доходами? Слава Богу, що в якийсь момент я все ж таки з моєю партнеркою Оленою ми створили Педан-бюро, комунікаційну агенцію, яка, власне, займається піаром і просуванням в інтернеті. І фактично це дало мені цей шанс зараз нормально жити. Тому що, я ж казав, що на телебаченні зараз немає грошей, але добре, що я пішов вчасно в бізнес. І це дуже круто, тому що це те, що зараз, знаєш, я там постійно намагаюся донести і доносив раніше до молодих журналістів, до яких я приходив читати їм, зокрема, маленькі лекції і так далі. І я казав, підійміть руки, хто тут хоче стати Притулою, Фреймут або Педаном. Всі, майже всі. Я кажу, дивіться, насправді це трошечки не так працює. У вас може не вийти. Все, що стосується спеціальності творчої, я би підкріпив якоюсь такою, на якій можна просто заробляти і виживати. Тому добре, що я вчасно почав саме займатися бізнесом. Мені зараз цього вистачає. Я не буду взагалі бідкатись, тому що, знаєш, зараз такий час, що є багатьом людям набагато гірше. І на завершення таке дещо філософське питання. Що найголовніше ти для себе зрозумів за цей останній рік? Мені сподобалась теза. Ти сказав, що війна показала, що найголовніше в твоєму житті вміщується в 2 руки. Це фактично там якась валізка з речами і так далі, і твоя сім'я. Олександре, дякую за відверті відповіді і бажаємо удачі з вашими проектами громадськими. Дякую, друже.